запоріжці. На запорізькому напрямку окупанти зосереджуються на покращенні свого тактичного положення та на тому, щоб виявити слабкі місця в обороні наших воїнів. Також противник продовжує здійснювати систематичний вогневий вплив по позиціям українських захисників. Так, протягом минулої доби вздовж усієї лінії зіткнення було зафіксовано 44 ворожих обстріли із танкового озброєння, реактивної та ствольної артилерії. При цьому значна кількість окупантів продовжує вдаватися до дезертирства. І одна з таких причин полягає в тому, що вони дуже бояться нової високоточної зброї, яку захисники Запорізького краю отримали від наших західних партнерів. І за інформацією української розвідки, після того, як цією зброєю було атаковані ворожі військові об'єкти на тимчасово окупованій території нашої області, рашисти почали масово панікувати та полишати склади і бази з озброєнням та технікою. Цих горе-дезертирів, наляканих хімарсами, тепер будуть розшукувати ФСБшники, які з відповідним завданням вже прибули до тимчасово окупованих населених пунктів Запорізького регіону. Тож ми дякуємо іноземним партнерам України за підтримку та за зброю, одна назва якої примушує ворога тільки тікати з нашої козацької землі. І дякуємо нашим воїнам, козакам за сміливість. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!